ще російські спецслужби можуть інсценувати злочини проти цивільних у Курській області РФ, щоб звинуватити традиційно в цьому українських військових. Про це повідомляє СБУ. За словами правоохоронців, такі інформаційно-психологічні спецоперації пов'язані з неможливістю протидіяти ЗСУ. Однак поширення російських фейків марні, наголошують у Службі безпеки. Це не вплине ні на наступальні дії, ні на думку міжнародних партнерів стосовно нашої держави.